информационном фронте. Я же рада представить гостя, которая присоединилась к нам по скайпу. Це Ганна Гопко, екс-народний депутат України. Пані Ганна, вітаємо вас. Салям алейкум. Салям алейкум. Пані Ганна, сегодня стало известно, что буквально через полчаса, 21:00, должен состояться телефонный разговор между президентом Украины Владимиром Зеленским и американским лидером Джозефом Байденом. Очевидно, будут разговаривать о так называемых гарантиях безопасности и о том ответе, который передали США и НАТО России. Не так ли? Очевидно, що так. І я думаю, що ті прямі контакти двох президентів – це можливість уникнути різночитань, а також певних маніпуляцій, зокрема російської сторони, і говорити, що без України вирішуються якісь питання. Ну і я думаю, зважаючи на всі дипломатичні зусилля, які були зроблені Сполученими Штатами Америки, це і зустрічі в Брюсселі, і у Відні, і в Женеві, і дуже важливо надалі, зважаючи на те, що не відбулось деескалації, натомість шантаж, погрози Російської Федерації продовжується. Дуже важливо координувати зусилля на найвищому рівні. Ну, как вы думаете, все же с чем связан этот телефонный разговор? Это будет всего лишь подтверждение того, что в этом письменном ответе Соединенных Штатов Америки и НАТО учтены позиции Украины, или же все-таки стоит ожидать каких-то ключевых вопросов, которые могут быть обсуждены, а именно сейчас все говорят о том, что Запад якобы попытается Украину заставить имплементировать Минские соглашения. Это миф или действительно может быть обсужден этот вопрос? Ну, дуже колективний Захід виступав one voice policy і чітко мав консолідовану позицію. Тому що ми розуміємо, що президента Франції Макрона виборча кампанія і певні компліментарності щодо Російської Федерації, так само як і дуже, я б сказала, така прагматична комерціалізована позиція Німеччини, яка то блокувала Україні оборонні закупівелі, то, скажімо, зацікавлена якомога швидше запустити Північний потік-2, очевидно, говорить про те, що тиск на Україну зараз під дулом стягнених військ, 114 фактично тисяч, говорить про те, що Україні зараз дуже важливо не піддатися на будь-які спроби. І ми бачимо на зустрічі радників Нормандської четвірки, зокрема такі от зі сторони Росії, як домовляйтеся із бойовиками, ніби нас там нет, продовження цієї логіки Російської Федерації, тобто є абсолютно неприйнятним. І я думаю, що голос української експертної громадськості плюс патріотичних середовищ, які вже давно виставили червоні лінії і по формулі Штайнмаєра, і багатьом іншим аспектам, це якраз сигнал і українській владі, і нашим західним партнерам, які думають, що вони можуть за рахунок компромісів України закрити якісь питання, а натомість отримують ще більше погроз і більше шантажу. І ми прекрасно розуміємо, що переговори США і Росії щодо стратегічної стабільності, щодо зменшення ядерної гонки, це вже не просто про війну проти України. І візит Путіна до Китаю – це так само Сполученими Штатами Америки важливо скоординувати позиції, зокрема із Україною, для вже, скажімо, якоїсь такої геополітичної гри вже на найбільш такому вищому рівні. Вы упомянули вчерашнюю встречу советников Нормандской четверки, и стоит отметить, что эти переговоры продлились на протяжении 8 часов. И здесь возникает вопрос, действительно, почему так много, и спустя 8 часов переговоров неужели ни к чему не пришли? Ну, результату немає. Домовилися домовлятися і провести через 2 тижні наступну зустріч, тому що ті вимоги російської сторони є абсолютно неприйнятними. І фактично зараз під дулом стягнених військ намагаються витиснути від України поступки.
які є абсолютно несумісні із національними інтересами. Тому давайте відверто говорити, що оця активізація нормандського процесу на фоні загроз нового вторгнення, коли в Путіна є вже кілька опцій чи поліваріантність сценаріїв, тобто це, очевидно, є дуже небезпечною. І зважаючи на те, яку слабку позицію має Німеччина, і Франція також. А Германия и Франция на этих переговорах, на ваш взгляд, на чьей были стороне? Ну, чесно скажу, і після тих заяв, які ми робили, звернень вже до нового уряду Німеччини і міністерки закордонних справ, мене таке відчуття, що шукаючи шляхи умиротворення агресора, вони намагаються за наш рахунок повернутися до business as usual, або до торгівлі з Росією, щоб пошвидше позбутися цієї неприйнятної чи неприємної для них ситуації. Тому я вважаю, що зараз вони більше на стороні Російської Федерації. И вместе с этим тогда, как вы думаете, сможет ли Украина выстоять перед этими требованиями и перед тем, что сегодня навязывается Украине в виде имплементации Минских соглашений? Потому что, насколько я понимаю, их имплементация все же упирается в первый пункт прекращения огня, чего на Востоке нет. Ну, Росія взагалі за понад 8 років збройної агресії не виконала жодного пункту Мінських домовленостей. Тобто немає long-lasting ceasefire або припинення обстрілів вогню, немає обміну всіх на всіх, немає відведення чи виведення важкої артилерії з тимчасово окупованих районів Донецької і Луганської областей і так далі. Натомість була експропріація українських компаній, введення рубля на території української окупованої, продовжується паспортизація українських громадян, яким роздають паспорти РФ. В Російській Держдумі є законодавча ініціатива щодо визнання так званих і заборонених українським законодавством ДНР, ЛНР республіками. Тобто навпаки, ми бачимо, що Росія порушувала і Мінські зобов'язання, і логіку Мінська, нав'язуючи, тобто це є різночитання Мінська. Росія бачить Мінськ як шлях дестабілізації, тому що в тій логіці Кремля виконання Україною Мінська призведе до протестів, до вибуху патріотичного середовища проти влади. І Росія це прекрасно розуміє. Ну, в таком случае, как вы думаете, вот чем сейчас действительно мы слышим за поребриком, что говорят о возможном признании так называемых республик ЛДНР? Вот чем это чревато? И есть ли вероятность, что в России пойдут на такой шаг? Ну, ви розумієте, для чогось Путін стягував війська ще навесні 21-го року, а потім влітку восени. Очевидно, він піднімав ставки, і тут уже питання не просто визнання республіками так званих ДНР, ЛНР. Хоча це, якщо продовжувати логіку і попередній досвід схожих сценаріїв, то потім ті ж самі війська ОДКБ можуть, як миротворці, прийти на цю територію. Тобто це теж збільшує вже загрози, зокрема, і для України. Але для Росії тут є певний капкан, тому що те все, що вони заперечували, що їх там нет на Донбасі, то вони фактично в такий спосіб підтвердять, що саме вони є головними, як то кажуть, режисерами, ініціаторами, і Росія – держава-агресор. І Україна в міжнародних судах якраз і зможе далі використовувати всі аргументи, всю доказову базу для вимагання компенсацій, тому що тут не тільки питання знищення майна, але тут і судові позови для того, щоб заплатили нам, відповідно, як ми раніше говорили про таку консолідовану претензію, коли ми збираємо всі дані про недоотриману вигоду українських компаній, знищені будівлі від фонду держмайна і подаємо, як це колись робив Радянський Союз після Другої світової війни, так само в міжнародні суди і вимагаємо компенсації. Ну и плюс ко всему, если предположить, что Россия признает так называемые республики ЛДНР, это будет означать выходом России из Минских соглашений. А разве это не на пользу Украины? Потому что если даже предположить гипотетически, что выполняется первый пункт соглашений, да, осуществляется прекращение огня на востоке Украины, значит, придется
придется выполнять и следующие пункты о местном порядке, об особом порядке местного самоуправления, амнистии, да, и так далее. Все то, что прописано в Минских соглашениях, на что Украина, естественно, пойти не может, потому что это, конфедерация в нашей стране. Это напрямую противоречит национальным интересам и безопасности України, не так ли? Власне, так. Схожий був план Козака в Молдові з Придністров'ям, коли вони намагалися нав'язати Кишиневу свій варіант конфедерації і в порушення, зокрема, і Молдовської конституції і так далі. Тобто в них це провалилося, в Україні теж не вийде. І насправді весь світ, попри певну гру і певні слова, як мантру, коли повторюють, що немає альтернатив у Мінську, чітко розуміють, що Росія давно вийшла з Мінська. Просто питання політичної готовності і, можливо, після тих дій Німеччини, коли вже не тільки українці постять різні ілюстрації, згадуючи пакт Ріббентропа-Молотова і багато інших речей, але і Балкани, країни Балтії, всі насправді дуже стривожені такою позицією Німеччини, яка підігрує або є союзником Москви. Тому для України це час переглянути, і, зокрема, той формат Британія, Польща, Балтія, Україна в союзництві із Сполученими Штатами Америки, це може бути нові формати для дотискання Путіна. Тому що тут дуже важливо зрозуміти, в кого є більше важелів реального тиску, щоб тягар збройної агресії був непідйомний для економіки Росії, для путінського режиму. І ізоляція олігархів довкола Путіна, замороження їхніх рахунків, скасування віз для членів їхніх родин, як це відбулося із родиною Медведчука, наприклад. Тобто це якраз і є ті підходи, які будуть більш зрозумілі, ніж просто 8 років засідань, зустрічей в нормандському форматі без результату, тобто коли навіть немає припинення обстрілів. И вместе с этим сейчас все говорят, и наши западные партнеры, вы наверняка следите, я уверена, что вы следите за теми заявлениями, которые делают в Соединенных Штатах Америки, Великобритании, в ряде европейских стран, у наших союзников, о том, что Россия может сейчас осуществить дальнейшее вторжение в Украину, в особенности после того, как последовал письменный ответ от США и от НАТО, где четко, черным по белому написано, что по ключевым позициям, по крайней мере, как сказал об этом Энтони Блинкен, ни НАТО, ни США на компромисс не идут. И двери для НАТО для Украины остаются открытыми. Вот что после этого? Чего ждать от России? Насправді, Російська Федерація чітко прогнозувала, що саме така відповідь буде. Тому що вони прекрасно розуміють, що НАТО не може загнати себе в капкан неприйнятних взагалі шантажу і тої неадекватної, я б сказала, пропозиції, яка була зі сторони російського МЗС і так далі. Тому Путін і його оточення, і мілітаризоване крило, і те, яке займається дезінформацією, провокаціями, будуть шукати, що може стати підставою такого, казус беллі або причиною для вторгнення. Що там Україна недоговороздатна, не виконує домовленості, тобто ми пропонуємо варіанти, сідайте за стіл перемовин з бойовиками, терористами, а Україна не хоче, хоча нас там немає. Тут ми запропонували Заходу варіант нерозширення НАТО на схід, зменшення військової присутності США в Східній Європі. Нас не почули. Америка збільшує, як Росія лякає, ядерну загрозу для Російської Федерації. І всі ці абсолютно брехливі заяви, які ми постійно чуємо, це як спосіб нагнітання ситуації, підняття ставок для того, щоб мати можливість маневрувати і більше тиснути на нас, заганяючи взагалі всю дипломатію в такий певний істеричний тон.
Мы видим, как Россия выдвинула программу «Максимум», да, то, о чем вы сказали выше. Это не расширение НАТО на восток, а точнее не вступление Украины в альянс, а также возвращению к границам 1997 года, что означает вывод натовского вооружения войск со стороны, с территории Болгарии и Румынии, тех стран, которые вступили в альянс после 1997 года. Понятно, что на программу «Максимум» никто бы не пошел. Трудно себе представить, что в НАТО или в Соединенных Штатах Америки приняли бы этот ультиматум. Но какая программа «Минимум»? Чего добился Путин этим? Добился ли чего-то? На что он рассчитывал? Ну, я сподіваюся, що Швеція і Фінляндія, які, скажімо, там не дуже поспішали вступати в НАТО, і Фінляндія, яка закупила F-35 Сполучених Штатів Америки, і президент якої сказав про те, що їм треба переглянути, зокрема, свої наміри щодо членства в НАТО, це вже теж наслідок того, що Путін поводиться абсолютно неадекватно до реальності. Що стосується Болгарії і Румунії, то Путіну хочеться контролювати Чорноморський регіон. Тобто вся мілітаризація Криму з розміщенням ядерної зброї, це, очевидно, вже створює загрозу для Середземноморя, не тільки вже для України. І тому ці такі, от, як би, скажімо, вимоги, вони десь теж пов'язані із певними амбіціями Кремля. Їм мало було захопити, окупувати Крим. Їм хочеться дійсно перетворити Чорне море в російське озеро. І, на жаль, я б сказала, що зусилля НАТО треба, як то кажуть, примножити, збільшити військову присутність країн-членів НАТО в Чорному морі, навчання спільні, для того, щоб в такий спосіб теж дати відповідь Кремлю.